Сьогодні мені пощастило. Лодку спускає водій-мільйонник, який пройшов мільйон кілометрів. О! Що таке, Дімончик? Все так? Іде чітко. Диви, спінінг не переїдь. Хорош, хорош. Все, сейчас пойдет. Держи. Забери на туда пальцы. Бульк. Всім привіт. Лютий, березень, квітень. Ми на риболовлі виїхали на таку місцеву водойму. Не дуже маленька, не дуже здорова. Зараз будемо намагатися трохи щось зловити. Вітерець дує, вже осінь. Удівся я сьогодні вже зимовий костюм. Дімончик, хто там прикосався? Каже, поки йому тепло. Ну, побачимо. Зараз пару годин на воді і побачимо, що з нього буде. Так що дивимося, не перемикаємося. Буде цікаво. Погнали! Трохи накрутили вже сьогодні у водоймі кругаля. Ну, риба клює дуже слабо. Риби багато, а клює слабо. Білої так цілі бачки. Щучення якесь стоїть. Ось воно. Стоїть щучення. А клювати не хоче. Ех, треба їхати на Десну, там трохи веселіше, там і рибки більше, і міста більше, хоча і тут немало, але там краще. Сьогодні в мене один спінінг Crazy Fish Orion, довжина 2,29 з тестом 7,28, катушка Daiwa Exceller, шнур Varivas 0,8, ну і там Jackson, як завжди, тролінгуємо ми карасями в цьому сезоні, я їх розловив, мені подобаються отакі залікові воблера. Що я раніше не ловив, не знаю. Рибу косять аж бігом. Так що вийшли на воду, зараз будемо намагатися когось утролити. Дімончик, що там у тебе? Риба є? Так. Є? Який спінінг у тебе? Дерев'яний. Дерев'яний. Який продали такий? Ні, був у тебе хороший, це варіта. Ну ти ж його кончив. Начав міняти там вершинки. Все вже. Вже то не то пальто. Аврора. Made in Aurora. Ну так, да, хоч так. Ну а ловиш, бачиш? Лови. Закинув і лови. Тікачів лови. А, пробуємо. Погодка шепче. Це ми зайшли на рибну полянку.
біла риба стоїть цілими пачками. Скрізь одна риба. О, вообще не фотоміста на ехолоті. Все в рибі. Ось п'ятно яке. Ой, краса, яка риба скільки. Зараз у когось клюне. Нездоровий, ну є, да? Я ж казав, у когось зараз клюне. Побачили рибку на ехолоті, є клювання. Отак. А ну, Димончик, покажи мастер-клас. О, так, чуєш, хороший екземплярчик. Заглазик? Да. Достанеш? Ну, а що, і бери так, чик. Хорош, полторашечка. Та железна полторашечка. Хороша рибка. Ой, ой. Не біздімо, і бери її за шию, та й все. У нас сидить хорошо. Іди туди. Там глазик у тебе. Я зараз вийму і відпущу. Да, може. Іть. Єс. Yeah. Вітання! Бровара! Броварська щука чи що? Та йди, не кажи нікому такого. Та куди ж ти атаки викручи? Ану, покажи її. Красавицю. О, яка. Що сработало у нас? Чи спрацювало? Діма, що це? Джексон Карась. Джексон Карась, це, да? Да. Руліт. Оце тема. Хіт сезона, Джексон Карась. Лайк, друзі. Косячки рибки, які стоять. Ще вон виходить хтось. Якась біла рибка присутня. Може і пастушок деякий стоїть. Зараз побачимо, може і клюне. Есть рыбка. Як пусто. Пусто-пусто. А, блядь. У мене не пусто, у мене трохи є. А мені тут пусто є дракона. Ну показуйся, що там. Ух ти, що ти, що. Будеш стрибати? Отпадеш, ні, не хочеш? Хоп. Нічого собі, на риболовну снасть. Хоп, єсть. Дракон. На уловисту. Отдай. Джексон Карась. Працює. Хіт сезона. Ти не те викинув. І отака щука кліє. Чудова, залікова. Що? Розпочинився і я. Лайк, друг, перекуси. Цікава сьогодні каша рисова. Уже кипить, зараз будемо пробувати, що ми там зварили. Це на сніданок чи обід буде? Щось буде. Всім смачного. Іди сюди, рибешка. Да, мог би бути за це, але це якесь щученя. Трохи більше карася. Ох.
А я казав, що карась уловистий воблер. Ловив всіх. Ну таких маленьких ще карасями не ловив. Хай би там на рудру клювало отаке щучення. Ну на карася. Так, тільки не тріпайся, будь ласочка. Я тебе відпущу. Та ти не те викинув. Та щас я й це викину. Добрий день і до побачення. Все, пока-пока. 3 минути і човник на прицепі. Хоп. Все, Димончик, пішов. Водій-мільйонник, а ну. Вийме. Ага. Тугенько, ну йде. Слава Богу. Все, друзі, ми відрибачили, човник зібрали і прем бігом додому. Всім пока, до скорих відосів.